З нами на скайп-зв'язку є також Зіновій Андрухів, українець з Львівщини. Він проживає у місті Торонто, Канада. І він також анонсував, що українці готові повертатися з Канади сюди для України, для того, аби її захищати. Слава Україні! Героям слава! Вітаємо вас в ефірі. Ми дякуємо за вашу позицію. І відверто, ви знаєте, ми переконані, що адвокатом українців у світі і України у світі також є наша діаспора, ті, хто за межами нашої держави, і ті, хто зараз активно на своєму рівні роблять все можливе, щоб донести світу, достукатися до світу, до місцевих парламентів, до влад, до міжнародних організацій, що Путін агресор, Путін ворог, і саме він знищує нас, сьогодні знищує наші міста. Чому ви прийняли таке рішення і, власне, коли будете в Україні? Я прийняв це рішення, бо іншого рішення не може бути. Це святий обов'язок чоловіків стати на захист України у найважчу цю хвилину. Весь світ дивиться на нас. І ми маємо показати, що ми українці. Ми не маємо права здати Київ, ми не маємо права навіть здати Львів. Ми маємо чинити опір. І я вважаю, що в Біблії написано на прикладі життя Ісуса Христа, це найсвятіший обов'язок людини, це сенс його життя. Навіть якщо ви віддаєте своє життя за свій народ, то ви дістанете життя вічне. Це так можна зрозуміти Біблію. Так, однозначно. І ми не маємо. Та, пане Знов, я просто хотів запитати. От ваша позиція нам зрозуміла і позиція українців світу, але ми от з пані Софією Федоник на студії говорили про те, що наразі ще не всі держави готові десь там долучатися до допомоги України, не всі ще готові визнавати Путіна агресором і так далі. Яка позиція загалом української діаспори, тієї, з якою спілкуєтесь ви, наскільки їм вдається достукуватися до своїх парламентів, до своїх влад в тих країнах, де вони мешкають? Я не готовий відповісти на позицію всієї діаспори. Але я дав оголошення, щоб почути людей. Навіть жінка одна з Дніпропетровська погодилася їхати в Україну, все кинути тут і захищати Україну.